Домініканська республіка потерпає від повені. Затоплені майже всі населені пункти країни. Рівень води на вулицях сягає пів метра. Повені спричинив ураган Марія, який пронісся Карибським басейном. Шквальний вітер зруйнував інфраструктуру Домінікани вщент. Повалив 5 000 житлових будинків. На острові немає електрики. З Домінікани терміново евакуювали туристів. Загалом вивезли 18 000 людей. У країнах Карибського басейну через буревій Марія загинули 33 людини. Ураган мав 5-й максимальний рівень небезпеки.